Про сімейні традиції та секрети приготування ексклюзивних страв дізнаєтесь сьогодні від нашого ексклюзивного гостя. Не перемикайтесь. Привіт! Вітаю тебе в Тамтамі. Дуже раді тебе бачити. Mm-hmm. І у нас сьогодні в гостях відомий інфлюенсер, фотомодель, мама і просто хороша, прекрасна дівчина Анастасія Балабаш. Настя, що готуємо? Так, ми готуємо сьогодні пасту. Саме просте, саме смачне, те, що я дуже люблю, але з морепродуктами. Тому буде цікаво і дуже класно. Ну, я думаю, у нас цей рецепт вдасться і незабаром зможемо сказати смачно. Так. За покупками. Пішли. Ти мене привела зараз якраз у сирний відділ. Ага. Давай коротенько по рецептурі. Що нам потрібно для приготування твоєї пасти? Угу. Ну, взагалі, паста без пармезану – це не паста. Я рахую, його має бути дуже багато. Тому ми візьмемо вже тертий, щоб не затрачувати так свій час, щоб це не терти своїми гарними ручками. У нас на терти є пармезанчик, і ми його беремо. Окей. Беремо. Обирай. Так. Ну, напевно, ми візьмемо ось цей. Ну, ти з такою легкістю підійшла до нього, напевно, ти постійно береш саме такий сир для своєї родини. Взагалі, я беру або ось цей, або ось цей. Це такі фаворити мої. У тебе, напевно, підкуповують завжди жовті цінники у Тамтамі. Як завжди. Знаєш, що нам потрібно. Так. Що далі? А далі у нас така родзинка нашого рецепту – це морепродукти. Ми зараз оберемо такий коктейль, який вже приготовлений, тобто ми відразу просто його будемо робити з соусом. Тому пішли до морепродуктів. Якраз ми біля інгредієнтів, хороше, пропоную тобі обрати зараз. Нам обов'язково масло. Потрібно так масло, тому що без масла паста буде також не смачна, як і без нашого пармезану. Далі ми йдемо, будемо брати морський коктейль. Як я вже казала, щоб це було дуже швидко, тому що іноді буває, що в мене з власного досвіду, в мене немає часу взагалі на приготування їжі, і я намагаюся робити все дуже швидко, знаходити якісь там рецепти, доставку і так далі. Ось так, в нас тут є морський коктейль. Ми беремо дві упаковочки. Я так розумію, твій рецепт розрахований на велику сім'ю. Так. Тому ми беремо так. Дві великі упаковки. Я не розіб'ю. Так, ми беремо дві великі упаковки, тому що нас буде багато. Як і в моїй родині багато, і всі люблять пасту, і ми будемо готувати її дуже багато. Правильна паста – це взагалі хороший, приємний, ну не скажу, що геть дієтичний продукт, але, напевно, частинка здорового харчування в цьому кошті. Ну, якщо вона правильно приготовлена із правильних інгредієнтів, тому нам потрібно правильно обрати пасту саме італійського походження. Ну, вперед. Тому йдемо. Взагалі, ти мене запитував за мій розпорядок дня, те, що я їм. Я, от якщо брати пасту, я віддаю перевагу пасті тільки з твердих сортів пшениці, тому що взагалі я вчилась на нутриціолога, я знаю, як правильно харчуватися. Так от, ми віддаємо перевагу всій моїй сім'ї, обов'язково, щоб було з твердих сортів пшениці, і з Італії. У нас буде зовсім, я так бачу, не класична паста, не тому класична, що так. І сама форма пасти не класична, так як звикли, тому що якось паста – це виключно спагетті і на тому все. Ми щось, певно, цікавенькі. Ми зараз йдемо за фінальним інгредієнтом. Що це буде? Це в нас буде томати, тому що в нас паста з морепродуктами не так, як завжди, з вершками, в нас буде з томатами. Я думаю, що це буде і така родзинка, і перчинка, і багато чого цікавого. Тому такі смакові, не знаю, смаковий вибух буде. Я думаю. Спробуємо. Так, так. Так, ось ці томати беремо. Власний імпорт, до речі. Ну, бачимо тебе дуже часто серед наших клієнтів. Це дуже кльово, що ти навіть розбираєшся, що ми імпортуємо самі. Все, що ми імпортуємо, ми відповідаємо, звичайно, за ту якість головою. Ну що ж, інгредієнти ми зібрали, мерщі готувати. Анастасія Балабаш, відомий інфлюенсер, прекрасна мама, фотомодель і з недавніх пір ще й організатор вечірок.
бранчі. В бранчі. Перепрошую. Вечірки в майбутньому. Нас уже можеш запрошувати із Денисом до себе, ми тобі щось там цікавого. Будете готувати. Підготуємо, так. Але сьогодні гостя на нашій кухні ти. Так. Що ми готуємо, ми вже знаємо, як, що з цього всього, як ці пазли зібрати докупи. Взагалі, це паста, як ми вже проговорили з вами. Саме головне, саме перше, що нам потрібно, це поставити водичку, щоб вона закипала. Зрозумів, це буде моя робота. Так. Так, так, так. Далі. А далі що ми робимо? А далі ми розпочинаємо. Так, звичайно. Нам потрібно нарізати ось ці інгредієнти. Це перчинка, це цибулинка. Вибирайте. Кому що? Кому що? Так, мені. Не встиг. Бачите, як швидко? Ну, дякую. Так, є в нас принципова різниця кубіком, півкільцями. Кубіком. Так. Денис, у нас кулінарний експерт. Кубіком, обов'язково кубіком. Бренд ще в гіпермаркету там, я перепрошую. Так. Будете мені допомагати. Так, поки хлопці ріжуть, я, напевно, візьму, відкрию, підготовлю наші морепродукти. Дуже важлива місія. Ну, Анастасія, ти у нас дівчинка тендітна, тому усю брудну роботу ми беремо на себе. Це дуже прекрасно. Тоді залишаємо виключно усе саме красиве і саме хороше. Наприклад, так. Як прикрасити і скуштувати. Добренько. Дивіться, в нас далі ще є часничок. Ми знаходимося, я нагадую, в самому серці гіпермаркету на Coffee Place. Місці усім знайомим. Анастасія, п'єш у нас каву? П'ю. І фреші, до речі, дуже смачні у вас. Дуже класно. Да, звичайно. Ми раді бачити тебе серед наших гостей постійних. І суші. І суші, клас. Я вже здогадуюсь навіть, що ми з тобою наступного разу будемо готувати. О, так, я би покрутила до суші, мені дуже цікаво. Ну все, ми так. Тебе одразу запросимо на суші. Добре. І будемо потім їсти всі разом. Ну, розпочинаємо. Так, перевіряємо, що у нас сковорідка нагрілась. Я думаю, так. Так, для сковорідки нам обов'язково потрібне вершкове масло. І оливкова олія. Ага, робимо такий мікс. А ти помітила, який пішов зараз аромат? Так, вершкове масло. Вершкове масло. І поглянь на погляди людей навколо. Зараз всі збіжаться на дегустацію. Ти готова до цього? Я впевнена в цьому рецепті і впевнена в вас. Так, як ви вмієте, все гарно робити. Так, обов'язково нам ще посолити потрібно водичку. Ага. Це пів столової ложки. Можеш, Саша, давай, взяти. Давай, я. Так. О, Боже, оце чесничок як пахне. Ви б зараз почули би. Дуже класно. О, яка краса вже. Да, давай там цибулька. Діло за вами. Я передам. Передавай. Так. Далі, що в нас? Ще не кипить водичка, але я проконтролюю процес кидання туди пасти. Давай подивимося, що тут у нас за морепродукти, що у нас туди входить. У нас коктейльчик, тут є мідії, креветки, кальмарчик. Так, і це, напевно, гребінець. І гребінець. Клас. Він у нас майже дефростувався за час, поки ми він готували. Але я думаю, що в сковорідці він у нас дійде до повного приготування. До речі, ще скажу такий секрет. Обов'язково, коли ми робимо морепродукти з цим соусом, а далі ми розкажемо, які ще секретні інгредієнти є. Головне, щоб соус був такий в'язким, густим, тобто, щоб наш не було зайвої рідини. Ну дивись, я тут поруч з оливковою олією ще спостерігаю якусь рідину, але бачу, що це не олія. Що це? Ні, це не олія, це секретний інгредієнт, який я казала. І можна впізнати з ароматом. Це, напевно, біле сухе вино. Біле сухе вино. Я зрозумів. Це от якраз та родзинка, про яку ми одразу з тобою не говорили. Так, і це наш такий нахвалений ароматний пармезан. Так, я поки відкрию, напевно, пасту. У нас ось такі дуже класні. Неординарні. Неординарні. Ви підсолили воду, так? Так, так, звичайно. Мені дуже імпонують рецепти Клопотенка. І це, до речі, один з його рецептів. І буду казати, що це майже міф. Ну ти, як кожна господиня, до цього рецепту додаєш щось цікаве. Я пропоную додати. Якраз саме час. Але ми можемо з цим водичкою. Ну, давайте ми спробуємо перший пакет випити з цією водичкою. Ми зерно будемо випарювати. Так? Питання, що ми випаримо їх недовго, тому, може, ми зільємо. Ну,
взагалі набір продуктів, він не є складним, правда? Це практично ті речі, які є в арсеналі, в холодильнику кожної господині. У нас на столі є ще кілька незадіяних інгредієнтів. Ми вже зрозуміли, що це біле сухе вино. У нас є томати. Трішки про ці томати я розкажу. Це ви таких не знайдете більш ніде, крім як в там-тамі. Якість, за яку ми відповідаємо головою, тому що це власний імпорт із сонячної Болгарії. Це те, чим ми займаємось у вільний від основної нашої роботи час. Їздимо в пошуках найкращого для вас. Тому чекайте скоро на полицях наших супермаркетів і ще більший асортимент цікавих, кльових товарів. Супер. Ну що ж, пропоную додавати. А я не знаю, ми, напевно, будемо солити чи ні? Чи потрібно попробувати? Я думаю, що ми попробуємо. Так? Да, добре. Ми будемо додавати. Давайте, додаємо томати. Я? Так, а що з моїм дуже світлим тим? Ну, ладно. Так, і вино, але пропоную використати не все вино, а трішки залишити. Ще потім випити? Я вам не скажу для чого, давайте додамо не все. Так, додаємо. То ви мене коригуйте. Ось так? Супер. Супер. Як я вже й казала, нам обов'язково потрібно зробити мінімум рідини, і щоб воно було просто в'язке. Я думаю, що потім ми будемо додавати ще соус пармезан, що теж зробить таку консистенцію дуже класно. Тому що паста – це повинна бути паста з величезною кількістю соусу. Можемо скуштувати так. Угу. Боже, які тут аромати. Я думаю, що ми ще заробляємо. Так, так. До речі, у нас тут ще зелень є. Анастасія, скуштуй. До речі, нам пасту потрібно не доварювати до самої готовності, потрібно зробити альденте, тому що паста буде доходити ще в соусі. І наша родзинка ще одна – це зелень. Будемо додавати базилік і петрушку в соус, а потім для подачі також. Хочу розказати ще маленький такий секретик. У мене мама, як готує пасту, ну ми, звичайно, її їмо дуже великими порціями, як в ресторані, а як вдома. Як вдома, по-домашньому. І вона залишає буквально трішечки в стакані водички з пасти. Якщо бачиш, що соус такий трошки суховатий, вона буквально трішечки додає. І воно дійсно, воно настільки так класно робить консистенцію і смак. Я на правах ведучого традиційно додаю трішки любові і сімейних традицій до пасти від Анастасії Балабаш. Так, супер. Ось так красиво. Оце макарони. Зараз поруч із нами теж дуже багато людей проходить і всі зупиняються. Я думаю, що вони очікують, поки ця страва з'явиться на вітрині нашого гіпермаркету, для того, щоб її скуштувати. Але, друзі, вона не продається, вона безцінна. Куштувати її буде тільки Анастасія і скаже, чи така, як у неї вдома, чи, можливо, Денис трішки додав свого професіоналізму, якогось цікавинок до цієї страви. Ну і останній наш самий головний інгредієнт пасти, без якої паста взагалі не паста, це пармезан. Як я вже казала, він натертий, що ну, дуже класно. Це як масло, яким не зіпсуєш жодну кашу, так само і пармезаном. Я вже заговорився. Це як масло, яким не зіпсуєш жодну кашу, і пармезан, яким не зіпсуєш жодну пасту. Ось так у нас виходить. Наша страва вже готова. Ми будемо зараз накладати, сервірувати. Я, напевно, вас попрошу зі мною помінятися. Тому що треба бути ближче до процесу. Так. І я надіюся, воно в мене нічого не впаде. А якщо впаде, то вибачайте. Ну, надзвичайно. Дивіться, яка краса. Я думаю, що це, що Анастасія накладає, це буде їй, а те, що в сковорідці, це буде нам з тобою. Так. Ні, ми не подивилися. Так. Далі ми візьмемо, напевно, спочатку пармезан чи зелень, як скажу? Експериментуємо. Пармезан, потім зелень. Так, обов'язково посипати пармезанчиком. Я думаю, ще чуть-чуть. Анастасія любить сир. І беремо зелень. Так. Я теж люблю багато зелені, я думаю. Beautiful, masterpiece. Показуй всім, що у нас вийшло. Гарно? Так. Смачного?
дякую. Готуйся там-там та відомими волинянами Анастасія Балабаш. У нас сьогодні в гостях красива, незрівнянна леді, мама, інфлюенсер, активний громадський діяч, фотомодель і ще дуже-дуже багато чого. Ми про неї дізналися ще й сьогодні у цьому прекрасному випуску. Ще й незрівнянний кулінар. Так, коли захочу. Клас. Смачного.